Ось так із загального старту і розпочалися заїзди у косівський текучий. Організатори змагань із крос-кантрі розраховували на участь у заїздах 100 спортсменів. Однак їх виявилося значно більше. Як каже організатор змагань Михайло Голинський, це дасть змогу зібрати більше коштів для наших захисників. Ворог наступає, що треба допомагати. Поки як ви не будете тепер допомагати, то може вже бути запізно. І ми хочемо, щоб наш захід хоч на один день нашу перемогу якось привів швидше. Ввели цього року на змаганнях і ряд нововведень. Ми ввели, бо дуже в нас є багато тепер китайського про виробництво мотоциклів. І ми такий клас Китаю ввели. Аматори, які не участвували у змаганнях на фірмі і на фірменних мотоциклах, є ветерани, які мають 45 і плюс і вище, дівчата. Василь родом із сусіднього і з текучого села. Цим видом спорту офіційно займається 2 роки, хоча каже, що розпочинав ще 6 років тому. На підтримку хлопців, які там воюють, і заради них, що ми тут можемо устроїти цю гонку. Би закінчилася війна, і би хлопці повернулися відти живі і здорові. Слава Україні! Дощ, який випав напередодні змагань, зробив трасу дуже складною. Всі переможці та призери отримали пам'ятні кубки та медалі. Вдалося зібрати на змаганнях понад 72 тисячі гривень. Із текучої Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».